Welcome to the DMZ. Exploring, looting, and securing intel will open access to missions and targets. Expect resistance from local forces and watch for other... О, якраз біжимо ложем і походу йдемо в цитадель. Не помню, де він ти? Ти тут? А тут же все йоще. Точніше того, що... В жилому районі, жилий район. Короче, дивіться, тут уже люди повинні бути. От там. Там, де зелененьким. Там точніше. Але що, сідаємо на лутку. Може, чи нас, якщо не зіб'ють. Не знаю. А це вже... О! Вже, сука, світять. Я не вісю, що з цього. Оцілиться. Снайперки. Ховались вони? За конці. Берегом не обійдуть, суки. О, стріляє, я. З берега вже? Да, воно. Потому. А. Запам'ятаємо. Опа, десь справа, воно в морі, блядь. А й ззаді, сука. Бути ще, блядь. Блядь. Бути вб'ю. Мене бути, сука, валять і ці. І мене щас бути вб'ють. Йо-моё. Бля, ти приплив, мене тривали. Я поняв. Де він? Бля, я не бачу. Сука, валять всіх сторін. Він зводив мене вулканом, чи шо, бля? Та це піздець. I'm back up. I'm good. Ну да, я там... Йобані боти, мене валять. Там воді коло мене один приплив на луці. Чи ти був там завалив вже? Я на цих козлів боти, га, сука. Що, ще хтось є? Чи що? Та ні, я в воді кусав. Ну я двох убив, я не знаю, дивіться, де третій. Я тільки двох убив. А, то все, всі треє. Хтось вишку. Блядь, це на то. Тут я бишую рюкзак. Блядь, а мене бути тут. Я случайно втікав його. Що, я не взяв це, чи це хто? КВ, залп. Я случайно його підняв. Забирайте, мені не треба. А де він, що побіг? А, сіло. І собою голови, снайперки. Нехило. А що, вертольот летить? Не знаю, що за вертольот. А, це Толя. Не, ну нема куди брати. Заберу жетона. Козла. А тут залп у нього, я взяти не можу його. Де? А, там? Та там, повернемо. Ми включили цю, ще ж бачите? Вишку. Я на все лутку. Ми вже будемо стріляти, бачите? Ага. Скуда? Не бачу. Десь зверху. Гранату вже кинули. Воно. Ага. Воно десь... двоє. Ух ти, є три, то якесь ще. О, ні, третій кот, по них ще прийшов отряд. Сідайте. Поїхали. Там до них ще отряд прийшов.
А де Толя? Ззаді на якийсь цей. Давай, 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 помогу. Отміть. О. Там, короче, така снайперка. Ні хера не видно. Червона якась. Тумані ж не видно. Що вони, блядь, вибирають ці ігроки? Чи це для сліпих, може, спеціально? Так як вибираєш? Ні хера не видно. Да, снайпер. Десь, ось, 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 бачите? Ага, ложу. Так, мені треба ваша магазина. Де в нас магазин? А тепер бігайте мозки, шукайте. Магазина все, я побіжу. Про мозки шукай. Іду продам всякий хлам. У мене всі гроші забрали. Думаю, що це ти? Та я забрав, Толя. Як тебе лічив. Ага, я думав, що ти. А, я. Так, що це мені? Ти його побігли, нам у цитаделі бігти треба. Чу? Оце да. Та нема постійно? Ні, немає. Пішли по ньому пробувати кодбу, чи що? Це коло нас хтось бігає. А, це бути. Блін, броні немає, не всім купить. Ботів налетіло, що капець. Чуть не вбили нахер. Тут магазин є? Да, пішли, бо я сам вмію. Ці пулі треба, бо він немає. А, ящик з боєприпасами, а де він дівся? Мене ж не вбивали. Я не кидав. А, в мене стрілки. Ти думаєш у мене? Пляйте. Пластин. Це хтось купив. Хтось купляв ящик з боєприпасами, а то. То я купив. Та кидай. Ну ось уже лежить, забирай чи це. Забирай, кидайте. Та Толя тепер є? Блять, що я? Ящика немає. То на, мене. Я ж три штуки купив. Та я забрав. Побігла. Так, патрони я. Пластини, киньте мені пару штук ще. От пластин мене грошей не мав. Толя, йди ти гроші кинь. І навіть грошей немає. І пластин і гроші. Що? Що ти не забрав? Ну купи пластини та дай йому, та й все. А де ви? Ви куди? А, все. Ну, попробувачка. Я тут пошукаю, друг маски є. А, маска. Вона синя. Скільки вона стоїть, та маска? Щоб я знав. Не там помню, знаю, скільки? Стоїть. Та мало, там щось 500 таке до 500. Це... Нема. Ні, времені нема. Пішли, відкриємо цей. Цитаделі пішли, курс. Цитаделі. Ну то йдіть, я дуже тоді вже, чи що? Та далеченько бігти. Ти не дожинеш, а як тоді вертатися по тебе. Кінь то сейфу то. Ну то побігти. Остав на ту, хай там стоїть як. Кожен сумки при тому сейфу. Так, що побігли, так? Да, ну вже я ж усе, далеченько. Хто я став всякими? І стається. А то якось случайно найду. Без певного. Або боти, або люди. Тут ще як евакуація. Ми біжимо внизу, геть неправильно трошки. А тут же десь уже цитаделі. А що цитаделі що? Чи куди я пішла? А там де прикупівся.
Ultra One, the safe is open. Secure all contents. Secure all contents. Ultra One, be advised. Ultra One, your squad is separated. Suggest you stick together. Разу біжимо до маленьких, великі не трогай. Ultra One, activity is increasing near your location. Stay alert. О, вони всі відкриті. Ultra One, enemy threat is moderate in the AO. Ано люди. Вбив одного. Ось люди, люди, люди. Не забігай. Всередині? Все всередині. Де ти їбаш? Всередині? А хто, хто, хто? Вбив. У нього трубовик вогнем стріляє. Так, я одного забив. Їх двоє тут. Блядь, скільки боти ще? Я може мене піднімете? То він дохлий чи ще хтось є? Ні, то я думав, що ще хтось є. Ну, нема. О, подожди, ще хтось... Боже, вали його. І воно, блядь, він мені... Тяка собака якась. Роза, броню забрав. О, що тут є? Це то, це, саморез. Якийсь автомат. А, фенік гамняний отой, блядь. Ну він нахер. Тут дві снайперки, що він ними робив, я не знаю. Забирай жетон, нахер мене не треба вже. 7 минут, побігли, слідуючий відкривай. Так тут документів ніяких не треба, ті, що нам треба. Отих тайних, таємних нема. О, не маску знайшов, вона 800 стоїть, копія маски. А, то вони не все обшарили? Я нагорію, нагорію все. Ось якісь документи, це не вони? Це треба кожному чи? Кожному. Маска. Все? Де тут магазин? Бляха, аби це все витрусить. А, і пробігти в слідуючі, побігли. 7 минут. Це ці здорові, да? Ти на троє дверей. Тут теж трупів капець. І рюкзаки великі ці. У, черед, черед. Ой, в мене череп і золото, їхи раз. І паку. А що время пішло? Хто це відкрив? Хто відкрив, бля? Я. Богдан, ти? Ну ти молодець. А ти то лятує десь черепа найшов? Ну да, все було так. Ай, короче, блін. Врем. Ти там. Капец. Ну да, и два, и двух череп. Там открыто было? Чи ты открывал? Я открывал, что я вас буду ждать? Понятно. Времени немає, не знаю, треба бігти вперед. Рукой. Це велика, це на два поверхи. Та тільки ось тут теж те на три, да. Маленьких таких нема. Ось у. А ви вже, блядь, украєте. О,
Бля. Це ви що, не цю відкривали? На частю? You're not gonna die. I got you. До хрена, ну вони здорові. Якщо чесно. Вони чимали. Біг лише десь туди дольше. Не стоїть. А ми не стоїмо. Це треба ось такі вибирати. Оці, мені кажеться, швидше, бляха. Які? Ну, оці на троє дверей. У троє дверей зайшли і... Не буде проще. Відкривав вже тут чи? Чи куди тут? Бля, та що це таке? Там пустий, він вічно викидає мої ці причандали. Я не пам'ятаю. І пішов. Хвер, я щось відкриваю. І на три теж треба всі три зачистити. Бо воно так не святоє чисто. Саморезів капець, ціла полка. Ціла поличка саморезу. Так, время, або ми ушатуємося. Бо вже время, а ми не встигнемо. Це буде, ого, з кулемета волі. Немає тут маленьких цих цитаделі, треба на Альмазру тут йти. Ти йок-йо. Тут відкриваєш маленькі, воно пише, типу, время ще йде. Щоб всі три треба маленькі відкрити. Бути летять бронювання, капець. Треба летіти і... Включайте нахер оцю. Там вони справа їх до хрена. Пішло.
Скільки? 56 тисяч. Оце на грібне. Грошима. На грібне погано. Це хто там дуба дав, думає, о, та так як і носпу. По 30, по 40 тисяч було. Да. Ми вас цим все поки виконували. Але ж мене ще зігнемо на будавілу, бо нема куди. Зараз буду знову заходити.